студія «Магарич» запрошує усіх дітей планети Земля на яскраве, веселе та незабутнє дійство «Подаруй дітям свято». Цікаві атракціони та безліч подарунків для дітей та батьків. Спеціальні гості – Лена Корнеєва і улюбленець дітей Левко Дурко. Ведучі свята – студія «Магарич». Чекаємо на вас 27 травня біля центрального входу в парк культури імені Богдана Хмельницького. Початок о 14:00. Вхід вільний.